Понеділок, 22 січня. Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Знищили три шахеди. Вночі наші захисники збили над Дніпровським районом ворожі безпілотники. Уламки впали на територію підприємства, там пошкоджена будівля. Люди не постраждали. Неспокійно було і на Нікопольщині. Ввечері окупанти вдарили з артилерії по райцентру. Там також без загиблих та поранених. Загалом по Україні сили оборони знищили цієї ночі 8 ворожих шахедів. Окупанти запустили їх з Краснодарського краю. ППО збила їх в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Безпілотники 8 вилетіли з Приморського ТАРК, традиційно звідти літають найбільше, це Краснодарський край Росії. Ну, і знищувались вони в 4 областях, передусім це південь нашої держави. Ну, це, зрештою, не була складна ніч, тому що знищено всі 100% БПЛА, різні сили оборони долучалися, в основному збивали мобільні вогневі групи. Напередодні окупанти вкотре обстріляли Херсон. По Дніпровському району випустили 25 снарядів. Вогонь вели з тимчасово окупованого лівого берега. Загалом за добу ворог понад 80 разів атакував Херсонщину. Росіяни випустили більш як 400 боєприпасів. По Херсону там було влучання, знову таки освітній заклад, одного з шкіл. Також було влучання і в цивільну будівлю. Там, на щастя, без постраждалих, але там були люди. Також росіяни вчора скинули 4 каби, 2 з них на населені пункти Бориславського району і точніше на один на червоний, 2 на червоний маяк і ще 2 також поряд. Під обстрілом було ще Веселе, також там біля на Бориславщині. На щастя, без постраждалих. Вони витримали, не витримав бетон. Саме ця фраза увійшла в історію разом із подвигом українських кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. Військові, добровольці, волонтери та бойові медики відчайдушно тримали оборону 242 дні. Захищаючи литовище, загинуло понад 200 українських героїв. 20 січня Дніпро вшанував їхню пам'ять. Військовий оркестр Дніпра вшановує пам'ять захисників Донецького аеропорту. Позаду колона автівок, що вишукувалася у формі диспетчерської вежі, символа литовища. Мить і вона падає. 13 січня 2015-го. Після кількох місяців масованих обстрілів диспетчерська вежа врешті не витримала. Обвалилися 2 верхніх поверхи. Утім, наші бійці продовжили утримувати аеропорт. А на цьому кадрі знищений вибухом новий термінал ДАПу. Саме його руйнування стало крапкою в обороні литовища. Бойовики, запросивши тишу, заклали міни, що вибухнули 20 січня. Під завалами опинилися з півсотні загиблих українських воїнів. Ті ж, хто вижив, 21-го здалися в полон. Кіборги, це ви? Кіборгами їх прозвали самі бойовики, бо навіть під постійним вогнем ті не втрачали бойового духу. Копію прапора, що майорів над руїнами Донецького литовища, донині зберіг пан Сергій. Батько чоловіка декілька разів був там на ротації. Боєць з позивним «Катастрофа» намалював цей прапор, хлопці розписалися. Цей батько забрав з собою, а другий прапор вони піднялись на дах Донецького аеропорту і вивісили його. Про бої за литовище, каже Сергій, батько майже нічого не розповідає донині. У 2015-му сказав лише, що наші бійці усе зробили правильно. Водночас чоловік пригадує власні переживання. Переживав за хлопців, за батька, бо дуже потужні бої тоді були. Ворог бив і з артилерії постійно, і з танків. Дуже потужно. Як і зараз, знищували все під землю. В пам'ять про ДАП і його оборонців у Дніпрі пройшов традиційний автопробіг. Цьогоріч долучилися зо 20 автівок. Для мене це важливо, тому що ці люди помирали за нас, за вас, за всіх, за нас. Віддали своє життя, тому для мене це цінно.
Подібний флешмоб у Дніпрі вже п'ятий. І з кожним роком, кажуть організатори, він об'єднує все більше людей. Ми маємо не кожного року навіть, а кожного дня згадувати, нагадувати собі і показувати всьому світу, що ми шануємо кожного героя, який віддав найдорожче, що у нього було, своє життя за нашу Україну. Оборона Донецького аеропорту, кажуть учасники тих подій, трагічна сторінка нашої історії. Утім, ще 2015-го вона довела – українці боронитимуть свою землю до останнього подиху. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Загинула мати та троє малолітніх дітей. З'явились подробиці жахливої пожежі у Дніпрі. Вогонь охопив приватний будинок в індустріальному районі міста. Зайнялось домашнє майно. По прибуттю екстрених служб фахівці виявили чотирьох непритомних. Їх винесли з охопленої полум'ям будівлі. Проте після реанімаційних заходів медики констатували смерть потерпілих. Загиблі 40-річна жінка, 5-річний хлопчик та дві дівчинки 6 та 2 років. Причини трагедії наразі з'ясовують. Кримінальні розбірки чи помста у Дніпрі підірвало машину з людьми всередині. Вибух прогримів в одному із спальних районів. Водію відірвало ногу, пасажирка з травмою голови. Люди дивом вижили. Поліція розслідує злочин як замах на вбивство. Кого намагались підірвати та який мотив переслідували злочинці? Репортаж Анастасії Вільхової. Третя година дня. Чоловік та жінка виходять із 10-поверхівки, сідають у білий Ford Fiesta. Лунає вибух. Калюжі крові на асфальті та уламки від розірваної автівки. Це той самий двір, де і стався вибух. Очевидці кажуть, в машині рвануло, щойно водій завів двигун. Ударною хвилею легковик розірвало на частини. Скло буквально повисло на деревах, а деталі від автівки розкидало на десятки метрів. Машина стояла приблизно там от возле стіни. Потім вона якраз, наверное, почала їхати, і потім тут хлопок взорвався. Ми думали, це якийсь прильот. Водій та пасажирка дивом вижили. Парень вже лежав на землі, весь в крові. Дівчинка вже теж була рядом. Закривавлених та травмованих їх одразу шпиталізували. Водію відірвало ногу. Приїхала скора, пожарна, туди вже видно було, він лежав, оказали йому допомогу, ногу перев'язали жгутом і все, і забрали. Пасажирці ж пощастило більше. У дівчини травма голови та перелам ноги. З'ясувалося, за кермом Ford Fiesta був 34-річний Євген. Чоловік майже 2 роки проживає у цьому будинку. За словами сусідів, чоловік – військовий доброволець, рік тому повернувся з війни. Він здоровався завжди. Коли ми к сину раніше приїжджали, він з собачкою ходив. Нічого не можу сказати. Кримінальні розбірки чи помста – в поліції розглядають декілька версій. За попередньою інформацією, стався вибух невідомого предмету, внаслідок чого травмовано водія. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, пункту 1 та 5 частини 2 статті 115, самих на вбивство. На місці вибуху правоохоронці виявили металеву скобу з маркуванням. Знахідку направили на експертизу. Нині ж вивчають відео з вуличних камер спостереження. Хто заклав вибухівку під машину та який мотив переслідували підривники? Якщо поліції вдасться їх розшукати, злочинцям світить до 15 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Ми єдині та неподільні вже 105 років, відколи дві частини нашої країни підписали акт злуки. 22 січня в Україні – День Соборності. Нас багато разів намагалися захопити, підкорити, окупувати, а українців знищити. Але раз за разом ми давали ворогу відсіч і доводили, що в єдності наша сила. Сьогодні ми живемо в незалежній Україні, але наша боротьба за суверенітет триває. До нації з нагоди свята звернувся президент Володимир Зеленський. Завжди, а особливо тепер, слова «Я українець» становлять особливе значення. Сьогодні вони сповнені мужністю, гордістю і незламністю нашого народу. Болем, який відчувають кожен українець і українка, та водночас силою, яка допомагає нам усе пройти, усе подолати, усе пережити, знаючи і пам'ятаючи, що тільки сильні українці – можуть стати єдиними.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Якщо володієте важливим повідомленням, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.